В експозиції, присвяченій засновнику обласного краєзнавчого музею, історику Якову Новицькому, представлені речі, документи, фотографії, портрети, листи та підручники не тільки з музейного фонду, а й з Державного архіву в області, обласної універсальної наукової бібліотеки та Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Звідти, зокрема, привезли столові прибори, якими користувався Яків Новицький, каже завідувачка відділу історії краю обласного краєзнавчого музею Світлана Козиряцька. Перші літери його ім'я та прізвище прямо на ложці, да, на столовій чайні є такі монограми Якова Новицького. Особисті речі – це його листи до Дмитра Івановича Яворницького, до музею Поля, там, де він веде річ про свої і дослідження, і про свою діяльність. От є друкований на машинці список речей, які Новицький передає до музею Поля, туди в Дніпропетровськ, Катеринослав тодішній. В експозиції як оригінальні речі, так і копії, каже Світлана Козиряцька. Перший музей в Олександрівську був створений саме на базі його колекцій. Тобто все, що він зібрав за життя, стало якраз музейною колекцією. Він засновник краєзнавчого музею 100 років тому. Людина непересічна, яка дуже скромна людина в побуті, не мала, можливо, такої освіти там якоїсь, да, високої. Але людина, яка душею була за історію, за розвиток історії Запорізького краю. Людина, яка займалася всіми видами діяльності дослідницької. Це і розкопки археологічних курганів, це і збирання фольклору. Виставка «Яків Павлович Новицький. Видатний український діяч науки та культури» експонуватиметься у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї до середини січня наступного року. Поки відвідати її неможливо через червоний рівень епідемічної небезпеки в Запорізькій області, сказала заступниця директора музею Вікторія Водоп'ян. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.